Прокуратура продовжує вимагати скасування декількох рішень виконкому Луцької міськради, які порушують права дітей з навколишніх сіл. У листопаді та грудні минулого року виконавчий комітет постановив, що дошкільнята з інших територіальних громад, які відвідують луцькі дитсадки, платитимуть за харчування повну вартість. У той час, як дітлахи з луцькою реєстрацією віддаватимуть лише 60% від необхідної суми. Тоді виконувач обов'язків Луцького міського голови так коментував цю ситуацію. Сьогодні у нас 490 дітей з сіл знаходяться в садочках. І коли ми, виконавчий комітет, встановили пільгу для дітей лучан, що ми 40% харчування будемо сплачувати з міського бюджету, тобто з бюджету, куди сплачують податки їхні батьки, сьогодні нам розказують, що це неправильно. Водночас прокуратура вбачає у рішеннях виконкому порушення прав дітей. Ці положення рішень виконавчого комітету Луцької міської ради прийняті із порушенням норм Конституції України, законів України, у тому числі про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні і законодавства про освіту, поза як ними визначено місячну плату за харчування, в залежності від місця проживання, що є проявом дискримінації за територіальною ознакою. У Волинському окружному адміністративному суді відбулися вже 3 засідання у цій справі. Всі у спрощеному порядку. Суд ухвалив перейти із розгляду справи за правилами спрощеного позовного провадження до розгляду даної справи за правилами загального позовного провадження. Юристи кажуть, що така процедура передбачає детальне опрацювання всіх документів, експертиз та свідчень. Проте зазвичай займає більше часу. Саме тому обласний окружний адміністративний суд зобов'язав сторони надати всі необхідні документи. Наступного разу служителі ФЕМІДи розглядатимуть справу 19 березня.